Це насправді Михайло так анонсує до наступної розмови. Дійсно, друзі, ми зараз будемо говорити на актуальну тему. Якщо ви не відносите себе до розряду людей, які панічно бояться мишей та щурів, вам потрібно принаймні пам'ятати, що їх варто остерігатися. Чому, власне, їх потрібно остерігатися, які захворювання переносять ці гризуни, поговоримо вже у студії «Файного ранку». До нас сьогодні завітала гостя Марія Павельєва. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Можна казати, щуру мишу загрожувальне. В Тернополі епідемія щурів. Щурі атакують. Це перебільшено. Чи ні? Це нормально? Ну, мабуть, зараз з'явилася така ситуація, що дуже багато інформації про те, що дійсно на території файного міста Тернополя з'являється дуже багато гризунів. Дійсно, ми це чуємо із засобів масової інформації, тобто люди десь фотографуються, десь це все виставляють у Фейсбук. Є така інформація, але що хочу сказати, що це є дійсно небезпека, тому що ці дрібні савці, як ми кажемо, ці гризуни, вони є найбільш чисельна група, і вони несуть як економічний збиток, так і все ж таки медичні, тобто є якісь аспекти. Чому? Тому що гризуни, миші, щурі, вони є переносниками багатьох інфекційних захворювань, яких дійсно варто боятися. Ми можемо сказати, що вони переносять і лептоспіроз, і сказ, і псевдотуберкульоз, і навіть хвороба Лайма десь є дотичною до них, тому що гризуни є, скажімо, прокормлювачами для кліщів. Тому, скажімо так, інфекційних захворювань, які викликаються гризунами, це чума, є дуже багато. Проте, мабуть, на нашій території, на теренах нашої області реєструються окремі з них. Мабуть, найбільше це лептоспіроз, сказ, там, можливо, псевдотуберкульоз і дійсно десь хвороба Лайма. На сьогоднішній день я можу сказати, що ми отримуємо інформацію, термінові повідомлення про звернення людей за медичною допомогою з приводу покусів тваринами, в тому числі і, відповідно, гризунами, і різними гризунами. Це можуть бути це і хом'які. Це поодинокі звернення? Як так, часто хочу вам сказати, такі? Що це вони не є часті. Зокрема, в минулому році таких звернень було 53, у цьому році за 7 місяців було 22. Зокрема, за серпень це в межах 5-6 звернень було, але найбільше вони, скажімо так, спровоковані. Тобто, коли або діти взяли мишку, побачили, почали погратися, і десь вони її потягнули за хвостик. Інші в своїх господарствах, десь там переважно це жінки, де вони там з гнізд яйці беруть, ще щось таким чином. В останні дні не було таких звернень, зокрема, мешканці міста Тернополя дуже в рідких випадках звертаються. Тобто це більше все ж таки мешканці районних центрів сільської місцевості? Так, вони більше звертаються. Ну і зазвичай діти, це можуть бути якісь там хом'яки, де вони там купляють їх і граються, і відповідно після того можуть вони завдавати такої шкоди діткам. Ну, зазвичай, при таких ситуаціях, звичайно, звертається за медичною допомогою. В основному, що ми робимо, це є профілактика, скажімо, сказу. Тому, коли звертається за медичною допомогою, коли є невідомий гризун, то що проводиться, надається антирабічна допомога. Тобто, проводиться щеплення проти сказу. Але, крім того, ми, скажімо так, переживаємо і за лептоспіроз, тому десь 2014 року у нас ми запровадили таке, що ті люди, які покусані були мишовидними гризунами, через 2 неділі здають сироватку крові, і таким чином ми її досліджуємо на лептоспіроз. Метою того, щоб все ж таки перестрахуватися так, і відповідно таким чином, мабуть, попередити це захворювання. Тому що випадків лептоспірозу також надзвичайно багато. У цьому році вже за 7 місяців було 8 випадків, а за самий серпень, за первинними терміновими повідомленнями, їх уже є 6-8. Тобто, це Тернопільська область? Це в цілому Тернопільська область. Ну, зазвичай Тернопільська область, тому що найбільше це люди, які мають сільське господарство, ловлять рибу, тому що мають десь якісь травми, тріщини, навіть стоять у воді. Відповідно, це зазвичай, як ми бачимо, що вода у нас десь там стояча, відповідно,
не проводяться дератизаційні заходи, тому що зазвичай сама більша боротьба з гризунами – це проведення дератизаційних заходів, знищення цих мишовидних гризунів. Передбачена вона таким чином в той період, коли їх найбільше є, це навесні і, зокрема, осінню, проводиться суцільна масова дератизація, тобто одномоментно проводиться знищення на територіях, зокрема, це водойми, десь парки, там, де вони можуть безпосередньо бути. Скажемо так, що в цілій області це не проводиться, відповідно, тому що на це потрібно виділяти кошти органами місцевого самоврядування і такі заходи проводити. Ну, більше це проводиться в місті Тернополі, воно також було з перервами, але тим не менше останні роки вже десь воно запроваджено. Крім того, дератизаційні заходи повинні проводитися в організаціях, це школи, садочки, всі організації. Ну, з метою того, щоб все ж таки запобігти. Так. Ці дератизаційні заходи проводяться декілька разів на рік, чи достатньо одного? Ні, ці заходи, зокрема, якщо осіння дератизація і весняна, це двічі на рік, а заходи в закладах, ну, відповідно, вони вже, це також ті організації, з якими вони заключають, відповідно, вони вже повинні прослідковувати. Але, зазвичай, вони повинні бути частими для того, одного разу цього недостатньо. Тобто, ну, має бути... якогось спалаху та, також? Ну, звичайно, коли є вогнище лептоспірозу, відповідно, в цьому вогнищі також потім проводяться дератизаційні заходи. При виявленні мишовидних гризунів у вогнищі ми доставляємо їх на лабораторне дослідження, таким чином ми вивчаємо циркуляцію збудників на території і в зовнішньому середовищі. Відповідно, потім порівнюємо цю циркуляцію із тим збудником, який виявили, наприклад, у самого хворого. Якщо говорити про лептоспіроз, як він проявляється? Які першочергові симптоми? Ну, першочергове – це підвищення температури. І зазвичай люди плутають його з гострими респіраторними, тому що піднімається температура, вони можуть збити його жарознижуючими, але питання в тому, що температура вона збивається, потім знову піднімається. З'являється сильна біль, така слабкість, зокрема біль в литкових м'язах. Пожовтіння склер, відповідно, може бути потім і пожовтіння сечі, і як наслідок потім йде вже зменшення кількості сечі. Відповідно, люди зазвичай вже звертаються в таких, знаєте, стадіях, коли вже дуже в багатьох випадках стає погано. Тобто нехтують, зрештою, своїм здоров'ям? Ну, мабуть, так, тому що ніхто навіть собі не може подумати. А для лептоспіроза це якраз характерне літньо-осінній період. Як ми бачимо, що його є дійсно багато, тому що збільшилась чисельність мишовидних гризунів. Відповідно, цьому сприяють і певні погодні умови. Навіть сезонні тепло... згниття фруктів, ну, це може бути пов'язано з тим, що... Ні, ну скажімо так, що дуже багато зараз говорять, що є гризунів, там десь смітники і ще щось. Тобто це має бути також своєчасне вивезення сміття. Воно також сприяє цьому, тобто в таких місцях не буде накопичуватися і, тобто, не будуть збиратися ці мишовидні гризуни, тому що в них також якась має бути база для того, щоб вони кормилися. Таким чином, там, де є, скажімо, де багато забруднення, вони, звичайно, найчастіше вони і збираються, і там вони є. Ми згадали про укуси. З укусами зрозуміло, з різноманітними пошкодженнями на тілі людини, завдяки яким може передатися певне захворювання, теж зрозуміло. А якщо, наприклад, оці гризуни просто контактують з продуктами певними, так? Наприклад, в підвалі ми тримаємо зазвичай якісь яблучка на зиму. Та ж сама картопля, буряк. Чи, так, будь-що. Чи це теж може стати причиною може. Захворювання? Так, це може стати. Зазвичай це є псевдотуберкульоз. Також є трапляються такі випадки. Ну, перш за все, що ми привносимо з підвалу, воно що потребує хоча б обробки певної миття. А цього достатньо? Ну, цього достатньо, тому що, ну, перш за все, скажімо так, мишовидні гризуни, вони залишають сліди життєдіяльності. Відповідно, ці сліди життєдіяльності, відповідно, треба помити. Зазвичай ми що, картоплю чистимо, моркву також чистимо. Ну, відповідно, треба бути обережно з тим людям, які проводять це. Тобто, якщо в них є якісь травми на руках, ще щось, то таким чином треба просто або це в рукавицях проводити, або відповідно перед тим, як це чистити, добре його помити, хоча б для того, щоб змити ці сліди життєдіяльності.
Якщо говорити про якийсь такий імунітет у пацюків до засобів, якими ми їх знищуємо, знезаражуємо в домашніх умовах, вони можуть звикати, потрібно кожного разу боротися новими методами, чи це не дієво? Ну, мабуть, це ці більше краще спитати в тих організацій, які дійсно проводять боротьбу з цими гризунами. Я думаю, що все ж таки вони, мабуть, щось міняють для якісь засоби міняють, але ну точно вам не можу дати такої відповіді. Знаю, що у багатьох випадках воно навіть десь і на ринках якихось продають, і це і крисина смерті, і все ж таки кажуть, що воно ну досить ефективно. Просто відповідно потім також ці гризуни здихають, і подальша їхня доля, їх також треба звідти забирати, потрібно утилізувати. Потрібно їх вести кудись на лабораторію, чи є загроза, власне? Наша найбільше, ми проводимо такі моніторингові дослідження, зокрема, в довкіллі, відповідно, нас цікавлять більше, скажімо так, ті мишовидні гризуни, не які вже... Приватні. Так, ну, можливо, і приватних господарствах, але взагалі в навколишньому середовищі, для того, щоб ми могли оцінити і спрогнозувати, а яка ж буде ситуація, що найбільше на нашій території, скажімо, зосереджено, які саме гризуни. Тому що в багатьох випадках, от, наприклад, ми говоримо, що лептоспіроз, який викликаний збудником лептоспіра ікторгеморагіка, він може призводити до летальних наслідків. І зазвичай, ну, так буває, що майже щорічно в нас один випадок буває летальний. Чи цього року вже було? Цього року ще не було летальних випадків, але тим не менше ми завжди звертаємося до людей, що при якихось ознаках, які у них з'являються недуги, обов'язково треба звертатися до лікаря, а потім вже лікар все рівно у процесі проводить диференційну діагностику, потім направляє, мабуть, можливо, на вищий рівень, там, на другий рівень надання допомоги, тому що зазвичай ну, наприклад, хворі з лептоспірозом, вони в переважній більшості лікуються не амбулаторно, а все ж таки стаціонарно, де їм потрібна така спеціалізована допомога. Мене цікавить послідовність дій людини, яка все ж таки, яку вкусила, наприклад, миша або пацюк, так? Одразу більше. Що потрібно робити? Якщо одразу. В першу чергу вона не може от одразу поїхати в лікарню, так? Вона, можливо, навіть і відтягує цей момент. Що вона має зробити? Залити ранку перекисом, промити її? Ні, промити. Зазвичай при укусах тваринами любими ми проводимо миття цієї рани звичайною водою з господарським милом, для того, щоб ми змінили середовище, після якого був нанесений покус. Ну, звичайно, треба звертатися за допомогою, якщо це там відомі тварини, за відомими тваринами, якщо це там собаки, встановлюється медичне спостереження. Якщо це невідомі тварини, то відповідно також зволікати не потрібно, тому що в нас в одному випадку, мабуть, десь в минулому році, ми досліджували гризуна, який вкусив, не знаю, дорослу людину, і відповідно цього гризуна він був зданий до лабораторії ветеринарної, був виявлений збудник сказу. Uh-huh. Тому, скажімо так, знаєте, краще звернутися, краще отримати профілактичний захід з метою того, щоб не допустити відповідно випадків сказу. Тому що, якщо є сказ серед людей, вона називається гідрофобія, то коли виставляється такий діагноз, то зазвичай він приводить до летального наслідку. Угу. І як ми бачимо, останні роки, от в минулому році на Львівщині був випадок гідрофобії, який закінчився летально. Відповідно, в нашій області ще, мабуть, зараз немає, але, мабуть, років 10 назад у нас також були поодиничні випадки, тому це не потрібно зволікати. Якщо говорити про ті інстанції, куди потрібно звертатися, давайте ми їх окреслимо для того, аби люди знали, виявили величезну кількість, наприклад, гризунів у себе вдома, так, чи, можливо, десь там в сусіда, парку, так? Навіть. Куди потрібно телефонувати, аби приїхали відповідні служби? Ну, якщо це десь в межах
ну, якщо це, наприклад, місто Тернопіль, звертаються люди до ЖЕКів, до ОСББ, тобто про те, тому що безпосередньо там заключаються угоди з підприємствами, які проводять дератизаційні заходи. Ну, якщо їх дійсно є десь багато в парках, ну, мабуть, все ж таки треба інформувати і житлово-комунальне управління для того, щоб володіти ситуацією, тому що зазвичай нас люди тільки викладають десь в соціальні мережі, і на цьому про це, і на цьому все завершується. Тому що якщо величезна кількість їх вже з'являється, це несе небезпеку, і, в принципі, таким чином це говорить про те, що от вже наступила осінь, мабуть, треба вже проводити дератизаційні заходи, зокрема, осіння дератизація, суцільна дератизація, тобто вона зараз є на часі. Ну і, мабуть, або прискорити, або щоб, наприклад, ті організації, які будуть це проводити, звернули увагу, де люди бачили і, можливо, відреагували таким чином, так. Ми вам хочемо подякувати в свою чергу, що ви сьогодні в ранішню пору до нас завітали. Направду, розмова є надзвичайно важливою і хочемо побажати усім телеглядачам, аби вони не були байдужими, були максимально активними і не тільки обмежувалися виставленням знимок в соціальній мережі, але дійсно звернулися у відповідні служби. Спасибі вам, що сьогодні до нас завітали. Нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися із Марією Павельєвою на тему боротьби з гризунами. Тож, друзі, не зволікайте, звертайтеся і бережіть себе.